чи можете сказати, де зараз перебуваєте, яка ситуація у вас? Ну, ми побратими, наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати задачі на Сході, це і Донецька, і Луганська області, декілька напрямків. З міркувань безпеки точні населені пункти, ділянки відповідальності не можу повідомляти, але це дуже напружені ділянки, де ворог щодня, ледве не щогодини, нав'язує контакт, веде активність і так чи інакше з певною періодичністю пробує просуватися, штурмувати, але ті дії, які вчиняє ворог, не вдаються в більшості випадків, тому що наші бійці злагодженою роботою всіх підрозділів відбувають штурми і наносять ворогу вогневе ураження, втрати ворогу і в багатьох випадках завдяки, знову ж таки, активній діяльності і операторів БПЛА, і артрозвідки, і артилерії, і ударних БПЛА, ударних дронів, FPV-дронів знищують сили ворога ще на етапах його логістичних дій, накопичень, ротаційних якихось моментів. Тобто ворогу роблять пекло, пекельні дні, винищують ворога навіть в ближніх тилах супротивника. Тому це певним чином зменшує можливості на ті чи інші дії ворожими силами, попри те, що ворога чим далі в тил, тим більше сил, тим більше живої сили, тим більше техніки, боєприпасів, гармат. Ворог дозволяє собі ставити доволі багато вогневих засобів, гармат різного роду, різних калібрів. Фактично в один напрямок, в один район цілей. Їх навіть не так, як маскує зараз, а більше вкопує. Робить навіть бліндажі для гармат так, що виходить виключно сама гармата, сам ствол. А розрахунок і механізми заряджання знаходяться в укритті під бліндажами. Тобто є в цьому певна небезпека, але знову ж таки активна діяльність ворога пресікається контрбатарейною роботою, подавленням ворожих гармат і в умовах гарної видимості, в умовах довгої тривалості світлового дня активно наноситься, активно йде робота по супротивнику, і ті втрати зі зведень генерального штабу, які ми щодня бачимо, вони дійсно відображаються, тому що сили оборони надзвичайно мотивовані, надзвичайно злагоджено працюють і рвуть окупанта, особливо в крайні дні, враховуючи ті варварські обстріли, які ворог вчинив по мирним містам України. Ми маємо випалювати нашою люттю цих негідників орків. Пане Володимире, дуже багато нових публікацій про те, що в цілому війна, що ні Росія, ні Україна не можуть зробити великі наступи, контрнаступи, прориви на фронті, що... І це повторює тези, які в 23-му році написав в своїй тоді публікації тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І от з перспективи вас зараз, як людини на фронті, ця війна в такому вигляді, вона може тривати, напевно, ще роками, приблизно на тій лінії фронту, що зараз. Які тоді висновки треба зробити? Що потрібно для того, щоб перемогти в цій війні на виснаження? Мені дуже складно сперечатися з тезами, які зараз є в засобах масової інформації, так чи інакше озвучуються тими чи іншими публічними, непублічними діячами. В більшості мене обурюють, як висловлюють якісь тези блогери, які TikTok чи Instagram-блогери, чи Telegram-блогери, які не мають ніякого відношення і нічого майже або майже нічого не зробили. І вже точно не тримали в руках зброю, не захищали своїх близьких, не захищали свій дім, свої домівки, свій народ. І в цих умовах, що озвучені тези, які були озвучені рік назад, півтора роки назад, так чи інакше озвучуються, я хотів з іншої сторони озвучити тези, що може статися, якщо і яка загроза. Ми в даний момент, є загроза того, що ми можемо програти війну. Є загроза того, що і останні дії ворога показують про те, що ворог може хоче захопити і знищити всю українську державу, весь український народ, вчиняти геноцид не тільки по відношенню до чоловіків, до воїнів, до тих, хто чинив опір, а вчиняти геноцид до майбутнього українського народу, до українських дітей, до майбутнього спокою наших сімей. І тут просто відверто кажу, не можна там
певним чином якісь свої моменти ставити вище, ніж, можливо, якісь індивідуальні моменти ні в якому разі не можна ставити вище за те, що ми маємо робити для майбутнього нашого народу, для збереження всіх наших сімей, всіх наших міст, всього нашого майбутнього. І ворогу не потрібен ніякий там мир десь там по лінії розмежування, чи десь на якихось територіях, чи з якимись умовними умовами. Це все дійсно ті умови, які він тимчасово ставить, і це просто гра вдовгу. Ворогу потрібно знищення українського народу. І одним із найголовніших етапів для ворога в його стратегії – це знищення української державності. Йому не потрібна якась частина, йому потрібна вся територія України. І ми дійсно, повторюю цю тезу, над нами нависла загроза, яка актуальна, яка ще досі немає вибору, немає виходу із ситуації. Ну, якось так, ми просто, от, знаєте, зберігаємось як якісь комп'ютерні грі. Це не комп'ютерна гра, це реальність, де ворог винищує українську націю, український народ методично. І як би не було важко, як би не було, може, у когось складно з мотивацією, нас має мотивувати та загроза, що ми можемо втратити все, що робили наші предки, все, що робили наші пращури, які будували цю державу, які будували своє майбутнє, які будували і розвивали наш народ і вірили у світле майбутнє своїх дітей, так як ми віримо у світле майбутнє своїх сімей і своїх дітей. Тому ми маємо, незважаючи, попри, робити все можливе для того, щоб не дати ворогу реалізувати ці мрії. Тому що, з іншої сторони, і кажучи, але ми можемо перемогти в цій війні, продовжуючи захищати, продовжуючи випалювати наступальний потенціал ворога, продовжуючи винищувати орків, які так чи інакше пробують просуватися. Ворог щодня несе втрати. Він не є безмежним, безкінечним, як того б не здавалося. Дійсно, цій імперії набагато більше ресурсів, починаючи від людських, закінчуючи виробничими потужностями, матеріальними коштами і все інше. Але він рано чи пізно має закінчитися. І ми маємо зробити все для того, щоб не втратити все, а навпаки, скористатися унікальним шансом на перемогу, на те, щоб забезпечити довготривалий мир, вічний спокій для нашої землі, для наших наступних поколінь, і відкинути якісь індивідуальні амбіції, відкинути якісь індивідуальні інтереси, тому що найважливіше в житті кожного українця це є відповідальність захистити свою свободу, свою демократію, своє право вибору і своє право на майбутнє. Це є те, що має бути. Тому, як би не була втома, як би не була апатія, як би не було складно з мотивацією, нас має мотивувати далі та лють на ворога за той геноцид, за те, що він робить, для того, щоб такого більше не повторювалося і для того, щоб ворог чітко відчував нашу помсту. Пане Володимире, дякуємо дуже. Знаємо, що вже маємо вас відпускати, а для наших глядачів я тим часом прошу звернути увагу на те, що ми проводимо збір також і для бригади «Рубіж». І Володимир Назаренко, власне, офіцер цієї 4-ї бригади Національної гвардії, яка теж легендарна вже, по суті, яка зараз часом в миру на найважчому напрямку, який тільки можна собі уявити, на найгіршому пеклі війни, який існує після 45-го року на цій планеті, і там вони тримають насправді цю оборону. Їм дуже потрібна ваша допомога, так що ми просимо. Збирають на автомобілі для операторів безпілотних літальних апаратів Нацгвардії «Рубіж». Бачите на своїх екранах і номер картки, і також QR-код. Дорогі друзі, я знаю, що ми тут вас закликаємо донатити на ту збірку, яку ми проводимо, телеканал «Еспресо», але ми також розуміємо, що треба підтримувати і інші бригади, тож ви можете також долучитися своєю гривнею і подякувати панові Володимиру за його
роботу таким чином і за роботу, власне, 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Тож QR-код, номер картки, скануйте, чи записуйте, чи сфотографуйте собі, щоб зробити донат згодом. Донат, пожертву чи офіру, щоб зараз нас не критикували наші глядачі, що ми тільки якісь іноземні слова вживаємо. Словом, будь-яким словом, як не назвете, але перекажіть кілька гривень і підтримайте таким чином наших військових побратимів Володимира Назарова.